У Миколаєві презентували 5-й цифровий освітній центр для школярів. Відновити централізоване водопостачання, газопостачання та транспортне сполучення. Жителі села Киселівка написали звернення до Офісу президента та Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ознайомилися із спецтехнікою аварійно-рятувальної служби, вчилися надавати першу домедичну допомогу та брали участь у майстер-класах із малювання. У Каштановому сквері відбувся захід до Дня захисту дітей. Ліцеїстка Дарія прийшла на інтерактивне заняття в цифровий освітній центр. Каже, їй подобається проводити тут дозвілля. Насправді тут є багато чим займатися. Тут є арт-терапії, наприклад, для внутрішньопереміщених дітей, для внутрішньопереміщених батьків. Тут є багато робототехніки. З квітня відвідує заняття тричі на тиждень. Ходить сюди і її однокласниця Марія. Мені дуже подобається гра Dixit, вона дуже розвиває фантазію. Дуже люблю Arduino, це просто перший раз прийшла, думала, що це буде дуже важко, але це дуже цікаво. На позашкільні заходи за попереднім записом приходять діти різного віку, каже тютер Іван. Сьогодні прийшли дівчатка на робототехніку, прийшли діти, проводили захід до «Хто зверху», як адаптований з телебачення під наш центр. Взагалі заходи у нас тривають по годині, потім 20 хвилин перерва і потім ще година заходу. Центр обладнаний ноутбуками, міні-бібліотекою. Є пластилін, фарби, паяльні станції, ручки, мобільні парти та 3D-принтер. Про важливість останнього розповідає директор закладу. Діти роблять собі там різні брілки, так? Також вони роблять, ну, створили модель чотирихтактного двигуна Otto. Так, дуже зручно використовувати в основному навіть в освіті, так, ось на уроках фізики, показати, як працює там чотири такти двигуна. Графік дуже простий запам'ятати, легко, це з 9 до 19. За підтримки міжнародної неурядової організації Plan International центр облаштував благодійний фонд SaveEd, розповіла співзасновниця останнього Ганна Новосад. Мета – відновити доступ дітей до освіти в постраждалих від війни громадах. Ми їх фізично повністю облаштовуємо, робимо ремонти, закуповуємо все необхідне від меблів до дидактики, книг, гаджетів, комп'ютерів, планшетів. І з іншого боку забезпечуємо роботу тютерів. В Миколаєві в нас зараз таких 5 локацій у 5 школах. Першочергово обирали ті школи, які мають укриття. Щоб скласти проєктно-кошторисну документацію на створення центрів, їх оглядали інженери, каже директорка Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Вони зрозуміли, що абсолютно безкоштовні для населення, яке в них працює. І у нас дійсно є приклади, коли цілими сім'ями приходять. Перше півріччя вони будуть фінансуватися саме фондом. Далі все це залишається для тих шкіл, в яких вони розміщені. За словами Ганни Новосад, шукатимуть ресурси для проведення позашкільних заходів і в 2024 році. Влітку ж цьогоріч планують відкрити ще 3 такі освітні центри у Миколаєві і 10 в області. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. 11-класниця Олена Остапенко закінчила ліцей із золотою медаллю. Говорить, рада, що попри дистанційку вдалося досягнути такого результату. Свято останнього дзвоника наразі не на часі, говорить Олена. По-перше, в країні війна і зрозуміло, що ніяких грандіозних святкувань не повинно бути, тому що Збройні сили України нас сьогодні захищають, і мені здається, хлопцям було б не дуже приємно, якщо б ми там якось пишно це все відсвятковували. Данило після закінчення ліцею готуватиметься до національного мультипредметного тесту. Хлопець хоче стати військовим. Це моє покликання по життю. Він для мене, рік для мене був яскравий, наповнений багатьох емоцій, як хороших, так і поганих. Закінчення року – це є сумно, але це є нова дорога в нашому житті. Хотілося б святкування, але ми розуміємо, що зараз в країні війна і це не на часі. За словами вчительки математики та інформатики Алли Чадової, діти загартовані ковідом, війною та уроками онлайн. Втім, не вистачало живого спілкування. Якщо ми десь зустрічаємося зараз, буває так, на вулиці, там десь от якесь спілкування таке очне, так на хвилинку, на дві відбувається, то це просто неймовірні емоції, це як ми наче родичі. І, ну,
видно, що вони також скучили за ліцеєм, за одне за одним. Через повномасштабну війну у ліцеї святкування відмінили, аби не наражати на небезпеку дітей. У нас зазвичай в мирний час проходило свято Віват ліцеїсти, але ми ось у форматі такому дистанційно офлайн все-таки вручимо частинами, запрошуємо. Це будуть грамоти і статуетки. Вперше за всю історію ліцею у нас 7 медалістів. 7 учнів 9 класу отримують свідоцтво з відзнакою про базову загальну середню освіту. Дійсно, діти відпрацювали. За словами начальниці департаменту освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, школи самостійно визначають день завершення освітнього процесу. Деякі школи ще закінчують навчання. Дві школи, наприклад, Миколаївської області планують закінчити навчання до 1 липня. За словами Алли Веліховської, станом на 1 червня 2023 року більше 21 тисячі учнів перебувають за кордоном. Всі діти проатестовані та переведені до наступного класу. Документи про завершення школи діти будуть отримувати через свої посольства, точніше, через посольство України в тих країнах, в яких вони перебувають. Загалом в Миколаївській області навчаються 111 307 здобувачів освіти. У порівнянні з 2022 роком контингент учнів зменшився на 7 тисяч, говорить Алла Веліховська. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. На вулиці збираються люди. Зараз, коли тут припинилися обстріли з боку армії Російської Федерації, жителі почали повертатися, говорить Петро. Чоловік прийшов поставити свій підпис під зверненням. Була садок, лікарня, аптека, сільськрада, все гарно, інтернет, освітлення без купили. Село активно бомбили з кінця березня до серпня 2022 року, розповідає Світлана. В цей період жителів в селі залишалося менше десятка. Услові у нас нет ні води, ні газу. Трохи провели світ, людям вже радує, але вся загвоздка, от вода, нужна вода, газ людям, у кого газифіцировані дома. Ну, і розрушення, ми живемо в літній кухні, хто живе, навіть в погрібах до сих пор. Юристи вже сюди приїздили. Поспілкувавшись з місцевими жителями, вони сформулювали юридично грамотне звернення. Тепер приїхали зібрати під ним підписи. Його озвучують на загал. Селяни по черзі підписують документ. Ми зазначили звернення щодо зобов'язання місцевого самоврядування, щоб вони зобов'язали до певних дій, а саме відновити водопостачання, газ, електрику там, де її немає, маршрутне сполучення між селами та до міста, щоб могли люди приїхати, тому що їм приходиться йти 7 кілометрів до залізничної станції, тільки таким чином вони можуть потрапити в місто Миколаїв. Староста Киселівського та Максимівського округів Іван Волько говорить, що централізованого водопостачання в населеному пункті немає через зруйновану вежу. Воду набирають зі свердловин на приватних подвір'ях в ємності. Звідти жителі розносять воду по хатах. Чоловік говорить, що зв'язувався з газопостачальною компанією. Чимало часу забрало розмінування доступу до газопроводу. Газопостачання йде під землею, а некоторі переходи через канали, через ставки йдуть воздушні переходи. Там труби дуже пострадали, і газопостачальники пообіцяли встановлюють. Ну, пообіцяли встановити. 220 домоволодінь зараз заселено, говорить староста. Ми відправляємо на офіс президента, його розглядають. Ми дуже сподіваємося, що його розглянуть хоча б на протязі 40-60 днів. Під колективним зверненням свої підписи залишили 88 селян, розповіла Ярослава Пузанова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Біля каси кінотеатру в черзі за квитками стоять люди. Дуже задоволена, що відкрився, є куди дитину привезти. Вона так чекала, коли вже щось відкриється. Задоволена, дитина задоволена. Купили на русалоньку. Ми хотіли на мавку прийти, але мавки щось сьогодні немає в продажу. Я дуже чекала, тому що дуже весело ходити в кіно. Ми
рада, люди идут в кино с удовольствием, рады нам, нас приветствуют. Уже устали от всего, хочется немножко отдохнуть. Да. Ну и нам любая работа всегда в радость, потому что сейчас тяжелое время. За словами касирки Людмили, в перший день відкриття продано більше 100 квитків. Наразі у кінотеатрі тривають роботи щодо оновлення афіш, розглядається можливість про пільги на квитки тощо. Сеанси кінопоказів розпочинатимуться о 10-й ранку і завершуватимуться о 19:40. На великому екрані миколаївці зможуть дивитися українські кінострічки. Нагадаємо, кінотеатри у Миколаєві не працювали із 24 лютого 2022 року. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Десятирічний Руслан разом із мамою прийшов подивитися на машину швидкої допомоги. Говорить, вражений, що авто має спеціальне обладнання всередині. Дуже круті. Я знав, що в цих чемоданах є різні прибори, є каска, щоб не впали дерево, осколки з ракет. Вона гарна. Ще вона більша. Я не думав, що вона така крута. Кожен день думаю, яким я стану, і кожен день передумую, яким я стану. Цікавиться спецтранспортом і онук Наталії. Жінка розповідає, радіє, що для дітей організували такий повчальний захід. Мені сподобалося. Я думаю, що зараз це на часі. І, ну, от зараз якраз мій внук, він цікавиться, ким йому стати. І, ну, от ми так оглянули вже і швидку допомогу подивилися, і хочемо зараз глянути спецтехніку. Ну, я думаю, що дітям це цікаво і потрібно. І зараз мені радісно, якісь такі, ну, як... Я рада, що зараз в Миколаєві більш-менш спокійно, що я можу погуляти спокійно з внуком. Також з 10 до 14 години аварійно-рятувальна служба вчила дітей надавати першу домедичну допомогу, розповідає волонтер Євген. Програма, по-перше, ознайомити дітей з нашою аварійно-рятувальною службою, з нашою технікою, з нашою технікою першої допомоги. Вони більше реагують на наші манекени. Тобто, коли ми показуємо, як робимо СЛР, серцеву реанімацію, ну і взагалі, то такі загальні положення, загальний протокол дій. Захід для дітей міста організувало Товариство Червоного Хреста у співпраці із організацією Save the Children. Розповідали також і про міну небезпеку, говорить Олена. Сьогодні влаштовуємо для діточок такий захід з різними майстер-класами, з рухливими іграми. І в нас відкривається простор, де батьки можуть приходити з діточками кожного дня, все, повністю весь сезон літній. Розраховане не тільки на розваги, а не розвиваючи саме заняття, тому що все-таки в нас війна ще триває і дуже багато є стресу і тривоги. Захід у Каштановому сквері відвідало більше 300 дітей, говорить Олена. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.